Минулодоби діагноз COVID-19 підтвердився у 144 мешканців Одеської області. Від ускладнень померло троє інфікованих. Водночас 789 пацієнтів вже побороли недугу. У лікарнях вільними залишаються 874 ковідні ліжка з 3217. Триває вакцинальна кампанія. Першу дозу минулої доби отримали 484 жителі області. Завершили вакцинацію 2443. Нагадаю, всього з початку пандемії першу дозу вакцини отримало 44 061 особа, 5302 отримали дві дози. Загалом з початку пандемії ковідом захворіли 139 242 жителі регіону. З них 127 317 вилікувалися.